Після восьмирічної перерви вони знову повертаються до вищого дивізіону. Баскетбольний клуб Прикарпаття «Говерла КФВ» готується до чемпіонату Суперліги. Відкриють його 25 жовтня низкою матчів в Івано-Франківську. Цього моменту, кажуть у клубі, чекали довго. Тож новим буде не тільки сезон, а й склад команди. Для клубу дуже приємно, що знову Суперліга. Знаєте, останні 8 років це були роки такі, знаєте, десь виживання, але ми за цей час дуже багато зробили. Ми створили свою академію. Зараз 80% дітей, гравців нашої команди – це наші вихованці. На баскетбольний майданчик вийдуть 14 гравців. Очолив команду досвідчений тренер Євген Мурзін. До гри, каже, хлопці готові майже на 100%. Тренувалися наполегливо, тож і результатів чекають відповідних. Чекаємо початку сезону. Дуже тяжко працювали і готувались к сезону. Команда молода, є вихованці Івано-Франковська, є досвідчені ігроки. Дуже тяжко працювали, і тому я очікую боротьби у кожному матчі. У якості капітана до команди повернувся і колишній гравець «Говерли» Сергій Старцев. Каже, ця суперліга може стати для новачків щасливим квитком до великого баскетболу. Коли дивишся тренування, у всіх горять очі, всі прагнуть, всі хочуть себе. Це гарний шанс зараз, тому що у минулому році не було такої можливості для молодих гравців показати себе на рівні суперліги. Тобто зараз багато досвідчених гравців поїхало там чи за кордон, гравців збірної немає, легіонерів, і у кожного є шанс показати себе, проявити на майбутнє, щоб заграти дійсно хороший баскетбол. Тому я думаю, кожен буде віддаватися на 100% і вже тільки завдяки цьому ми вже готові до цих ігор. Перша гра відбудеться вже у вівторок. Суперниками Прикарпаття «Говерли» стане одеський клуб «Біпан». І хоч матчі відбуватимуться без глядачів, повболівати за хлопців можна буде під час онлайн-трансляцій. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.